Випадки захворювання на гепатит А фіксують і на Дніпропетровщині. Наразі там вже 32 хворих. Про це повідомили в обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Яка нині епідеміологічна ситуація в країні, як вберегти себе та близьких від хвороб, поговоримо далі з Ліною Толстовою, лікаркою-епідеміологінею Центру громадського здоров'я. Пані Ліно, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас в студії. Пані Ліно, ну от, власне, вже третій тиждень кількість хворих на гепатит А у Вінниці зростає. І якщо, от, як ми почули зараз в сюжеті Жанни Дучак на Прикарпатті і на Тернопільщині там поодинокі випадки, то тут вже мова йде про 270 з чимось випадків. Як оцінюєте взагалі цю динаміку? Чи йде мова вже про епідемію? Чи це от локальний спалах, який контрольований в межах норми? Дивіться, станом на 3.11 було зафіксовано 276 термінових повідомлень, які були надані до Вінницького ЦКПХ, Центру контролю профілактики хвороб. Ситуація наразі не має епідемії, є спалах локальний. Ті випадки, які фіксуються в сусідніх областях, це поодинокі випадки, не пов'язані з спалахом у Вінниці. На стаціонарному лікуванні зараз знаходиться близько 54 хворих. Загальний стан їх середньої важкості і надається їм необхідне лікування та допомога. Епідеміологічні заходи зараз у Вінниці посилюють все більше і більше. А які от найбільш необхідні обмеження на сьогодні? Яких правил необхідно дотримуватися звичайним людям? Дивіться, звичайним людям необхідно кип'ятити воду, не вживати непрокип'ячену воду, не оброблену термічно продукти. І можна вживати також бутильовану воду, з обережністю відноситись до дотримання особистої гігієни, обов'язково мити руки, особливо після вбиральні, так як вірусний гепатит А передається фекально-оральним шляхом. Тому я думаю, що елементарні правила дотримання особистої гігієни і людина не захворіє на вірусний гепатит А. А якщо говорити от про саму хворобу, хто належить до вразливих категорій? Чим от найбільш небезпечний гепатит А? Ну, дивіться, вірусний гепатит А дуже рідко приводить до важких форм. Зазвичай люди, які мають хронічні захворювання, це особи похилого віку, вони більш мають схильність до тяжких форм, але якщо вчасно звернутися за медичною допомогою до лікарів і отримати необхідну допомогу, то тяжких форм можна уникнути. А екстрена вакцинація, от наскільки вона зараз необхідна і буде дієвою? Вже проводиться фахівцями Вінницького ОЦКПХ, проводиться екстрена профілактика від вірусного гепатиту А. Вона проводиться тільки за епідпоказаннями. І наразі в Вінниці, так як спалах вірусного гепатиту А, це і є показаннями до екстреної профілактики вірусного гепатиту А. Це медичні працівники і контактні особи в сімейних вогнищах вірусного гепатиту. А якщо от люди, ну, хочуть зробити, наприклад, вакцину від гепатиту, і вже прийшла осінь, скоро буде зима, і хочуть зробити, наприклад, вакцину від грипу, можна поєднувати? Або треба якийсь час почекати між щепленнями? Дивіться, це все індивідуально вирішує сімейний лікар, тому що в нас в кожного організм індивідуальний, і тільки сімейний лікар визначає, чи можна проводити одночасно вакцинацію від грипу і від гепатиту А, чи ні. А що от необхідно для того, щоб підготуватися до щеплення? Треба, можливо, дієту якусь соблюдати, або, ну, що треба?
Ні, дивіться, дієту ніяку не потрібно соблюдати і дотримуватись. Єдине, я ж говорю, що у нас в Україні вірусний гепатит проводять за підпоказаннями, і особи, саме які знаходяться в контакті з хворим на вірусний гепатит А, в побуті особливо, і медичні працівники, які надають безпосередню медичну допомогу, вони є обов'язковими контингентами для вакцинації. Всі інші особи можуть звернутися до свого сімейного лікаря і отримати необхідну консультацію. Але не потрібно масово бігти і проводити вакцинацію від гепатиту А. Просто необхідно дотримуватись елементарних правил особистої гігієни і попередні заходи вживати, які я проговорювала, і ви не захворієте на вірусний гепатит А. Зараз у Вінниці надано близько 2000 доз вакцин від гепатиту А, і проводять всі необхідні заходи. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Навзаєм, гарного дня. Я нагадаю, це була Аліна Толстова, лікарка-епідеміологиня Центру громадського здоров'я.